Дорогі побратими та посестри, щиро вас вітаю з Днем захисника Вітчизни. Завдяки вам Україна мужньо тримає оборону 9-й рік війни, столітньої боротьби за незалежність та ідентичність. Дякую за міць. Дякуємо за силу. За незламність. Дякую за витримку. Дякуємо за відвагу. Дякуємо за супротив. Дякуємо за сміливість. 72-га окрема механізована бригада щиро вітає всіх захисників Вітчизни зі святом. Та схиляє голову перед загиблими героями, які полягли в бою з ворогом. Не забудемо і не пробачимо. Слава Україні! Героям слава!